Про проблеми з укриттями в столиці докладніше поговоримо з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас. Так, вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, докладніше, як перевірятимуть укриття у столиці і чому, на вашу думку, за понад рік повномасштабної війни цього не було зроблено належним чином? Давайте почнемо з нагальних питань. За дорученням начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко вже створена комісія на чолі з першим заступником КМВА Володимиром Івановичем Кібиним. Також туди вийшли заступник Петро Пантілеєв, директори профільних департаментів, тобто це начальники управління Нацполіції СНС, які перевірятимуть всі скарги, які надходили і надходять до щодо проблем щодо укриттів. В всіх районах міста також створені комісії на чолі з головами районів. І обов'язково ми залучаємо всі ці комісії громадськість, тому що треба вчасно реагувати і усувати ці проблеми. Тому що за кожною проблемою, за кожним зачиненим укриттям стоїть прізвище як конкретної людини, яка за це відповідає і контролює. Тобто є відповідальні особи за кожне укриття, керівник установи, де знаходиться це укриття, керівник району, де знаходиться ця установа. Але є, знову ж таки, але. У Києві в районах є заклади і установи, які не підпорядковуються керівникам районів. І за них відповідальність несуть начальники відповідних міських департаментів, які, в свою чергу, підпорядковується керівництво міста. Тому перекладати відповідальність за стан укриттів в таких закладах на керівництво районів – це неприйнятно, це принципово. Ви згадали про співпрацю з громадою. Ця співпраця буде тривати лише під час перевірки укриттів. Чи, можливо, розробляються якісь моделі співпраці уже для подальшої експлуатації укриттів? Задача щодо підготовки, облаштування і перевірки роботи укриттів ставилася начальником Київської міської військової адміністрації неодноразово і до цього трагічного інциденту. Чому, власне, вона не була виконана в даному випадку, вже розбереться слідство, тобто це розслідує Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, Національна поліція. І ми постійно про це залучаємо і громадськість, і засоби масової інформації, і реагуємо на кожну скаргу. Тобто кожного разу виїжджає представники військової адміністрації, які з'ясовують, в чому причина, чому вчасно не відкрили укриття. Напередодні влада столиці заявила, що сховища мають бути відкритими цілодобово. Все ж таки, в разі, якщо кияни, уявімо, прийдуть, двері будуть на замку, що треба робити? Є якісь варіанти? Звичайно, вони є. Тобто, знову ж таки, кажу, що завдання щодо підготовки, облаштування і перевірки роботи ставилося неодноразово. І зараз вже дали доручення щодо забезпечення роботи укриттів цивільного захисту всіх типів. Тобто, у нас є три типи укриттів. Це державні, комунальні і приватні. І от до цього найбільша проблема була з приватними укриттями, тому що вони є в переліку фонду захисних споруд, але власники цих приміщень дуже часто просто порушували правила, я маю на увазі, не відкривали людям. Тому ми виїжджали на місце і розбиралися з кожною проблемою. Тобто треба забезпечити, вже є розпорядження, щоб забезпечити роботу укриттів цивільного захисту всіх типів у цілодобовому відкритому режимі. Ну і відповідно вже неодноразово попереджалися балансоутримувачі щодо особистої відповідальності, тому що кримінальної відповідальності досі немає. Власне, за недопущення населення до укриттів цивільного захисту. Ну і будуть проведені, вже проводяться перевірки роботи даних об'єктів із залученням і Національної поліції, і головного управління ДСНС, і муніципальної охорони. Якщо відкриття закриті, відповідно, людина має зателефонувати відразу в Національну поліцію. Також є номер 1551, це щодо подання скарги. І в додатку «Київ цифровий» також з'явилася опція, мапа, і людина може відразу відреагувати, що відкриття закрите, і надіслати скаргу. На перевірку, на виправлення ситуації знадобиться час. Це процес. Скільки часу займе така перевірка і приведення до ладу укриттів, на вашу думку?
є розпорядження 10 днів, 10 районів. Ну і відповідно вже от за цей термін мають бути перевірені укриття. Але знову ж таки, ви розумієте, що в Києві понад 4 тисячі укриттів різного типу, зокрема 46 станцій метро. Тобто, до речі, до станції метро немає питань, проблем, там запускають завжди. Є проблема в тому, що 4 тисячі укриттів і одночасно перевірити, як вони працюють під час повітряної тривоги, чи відкриті вони для людей. Ну, це просто фізично нереально. Тобто і Національна поліція, і муніципальна охорона, і відповідні служби, у них також є свої завдання. Ми намагаємося це зробити максимально. Я маю на увазі максимально, щоб у людей був доступ до цих укриттів. Я абсолютно з вами погоджуюся про те, що ну не можуть там, наприклад, поліція про все знати. Дійсно є своя робота. Чи для цього буде залучена громада? Чи будуть залучені люди? Чи маємо ми так само опікуватися цією проблемою? Це ж ну життя нас всіх. Звичайно, як я вже казав про те, що ми постійно залучаємо і громадськість, і засоби масової інформації. Тобто без них нікуди. Я маю на увазі, що ми маємо реагувати не на скаргу людей, разом з засобами масової інформації приїжджати і дивитися, в чому проблема. Балансоутримувачі цих укриттів, особливо я зараз про приватні укриття, вони, ну, умовно, давайте, да, через те, що немає кримінальної відповідальності зараз, і це зараз вже проблема і питання до законодавчої гілки влади, та що має бути прописана кримінальна відповідальність. Звичайно, в тому випадку, коли загинули люди, кримінальна відповідальність – це службова недбалість, яка сталося, через яку загинули люди, там є кримінальна відповідальність. Щодо просто зачинених відкриттів, немає кримінальної відповідальності. І це має бути прописано в законі. В кожному випадку, так, коли отримували скаргу, заяву, виїжджали на місце і з'ясовували, в чому проблема. Та, але знову ж таки, це лише профілактична бесіда. В кращому випадку, там, наприклад, людині можуть натякнути на те, що врешті ви балансоутримувач, і місцева влада може позбавити вас угоди оренди. Ну, але як вони на це реагують, ну, по-різному буває. На тепер скільки загалом укриттів Києві та області? Ну і бажано, якщо можна, у відсотковому відношенні, чи відомо вже скільки них, ну, хоча б приблизно відповідають критеріям укриттів? Є фонд захисних споруд, там 4014 укриттів, якщо бути точними. Місцева влада, я маю на увазі голови районів, постійно намагається збільшити список. Тобто вони шукають приміщення, які в майбутньому можуть стати укриттями. Тобто для цього відповідні експерти викликаються на місце, які вже можуть приблизно знати, та чи можна з цього підвалу або приміщення зробити укриття. Виділяються кошти на ремонт, ну відповідно там проводяться ремонтні роботи, і на мапі з'являється потім нове укриття. Вони насправді бувають різних типів. Ну, я ще раз кажу про те, що найбезпечніше це звичайно станції метро, які в Києві 46. Але ми постійно проводимо системну роботу щодо забезпечення кількості фонду захисних споруд цивільного захисту. Тобто проводиться аналіз і перевірка підвальних приміщень. Пане Михайло, я вам дуже дякую за ваш час і за спілкування. Це Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Дякую.